Одного голосу ні. На Дніпропетровщині переселенці з Донеччини та Луганщини вийшли на мітинги проти псевдореферендуму. Українці заявили свою позицію та закликали земляків не йти на голосування. І додають, до рідних домівок повернуться лише тоді, коли міста повернуться під український контроль. Як проходили мирні акції протесту – далі. З різною історією, проте з однією трагедією. У Дніпрі на мирні протести зібралися десятки переселенців. Усі вони були змушені покинути свої домівки, рятуючись від війни. Їм довелося починати з нуля, освоюватися у нових містах, шукати роботу та житло. І найголовніше – вчитися жити далі. Однак у душі живе віра в скоріше повернення додому. Поки що ці землі тимчасово окуповані. І зараз орки рятують місцевих псевдореферендумом. Сказати своє категоричне «ні» на вулиці Дніпра вийшли переселенці з Донеччини. Маріуполь, Лисичанськ та всі інші окуповані міста – це Україна. Ми чекаємо на перемогу, ми чекаємо на деокупацію і ми мріємо, коли ми поїдемо додому, то будемо будувати українські міста наново, найкращі та найкрасивіші. На протесті у Дніпрі, однак, серцем у рідному Маріуполі. Медик на пенсії пан Андрій мешкав у центрі сталевого міста. Згадує, як все навкруги палало. Від постійних ворожих обстрілів із дружиною ховався у підвалі 9-поверхівки. Коли залишатися стало неможливо, евакуювався до Дніпра. Особливо було дуже страшно останній тиждень, коли бомбіжка була за бомбіжкою, коли люди, щоб собі готували там щось на вогнищі. Вони вже навіть не ховались, коли літали самоліти, вже нікуди було ховатися. Рядом падали бомби, горіли під'їзди. Вони втратили те, що будували все життя – дім і рідне місто. Антон з усією родиною виїхав з Маріуполя 16 березня. За тиждень дізнався – його будинку більше немає. До 24 лютого життя в Маріуполі було, я не знаю, там дуже гарне, щасливе. Ми жили всі мирним життям, ростили дітей, ходили на роботу, строїли свій дім. Маріуполь превратили в руїни. Наш дім зруйновано, зруйновано дім моєї матері. Цей дім, який я приніс свою дитину перший раз в житті. Всі ці будівлі зруйновано. Ця акція каже про те, що більшість маріупольців не сприймає окупантів. Дивіться, в Маріуполі було близько 500 тисяч населення. На жаль, росіяни вбили близько 50-80 тисяч наших співгромадян. Близько 250-300 тисяч виїхали на підконтрольну територію України та за кордон до наших дружніх держав. Тому це вже голос Маріуполя. Не мовчать і переселенці з Луганщини. Свою думку щодо фейкового референдуму вийшли заявити на вулиці Дніпра. Люди переконані, те, що робить зараз Росія, несе не порятунок, а смерть і руйнування. Я впевнений, що Україна поверне усі наші території. Я сам з Луганщини, я сам з міста Усичанський. Я до кінця очолював гуманітарний штаб, ми допомагали людям. Я впевнений, що ми повернемося додому. Це, мабуть, знаєте, це є така мрія, у кожного з нас є мрія. От моя мрія – повернутися додому. Своїх земляків переселенці закликають відмовлятися від голосування та не вестися на провокації ворога. Та влада зрозуміла, що не переможе нас на полі бою, вони придумали інший спосіб. Це так званий псевдореферендум для того, щоб швиденько приєднати тимчасово окуповані території до себе. Але ми всі віримо в те, що ця їхня місія, так би мовити, провалиться, як і всі попередні. Свою думку сказали і переселенці, які мешкають у центрі Слобожанської громади. Це наше серце, це наша країна, це наша земля. І ми, звісно ж, проти проведення будь-яких референдумів, псевдо, не псевдо, бо це незаконно і однозначно це Україна була, є і буде. Люди протестують проти нелегітимних референдумів, які окупанти проводять протягом 23-27 вересня на тимчасово окупованих територіях. Переселенці, які вимушено покинули свої домівки, тримаються разом та чекають скорішого повернення українського прапора в усі деокуповані населені пункти. Дар'я Пшенічна, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».